Ольга Миколаївна – ветеран праці. У комунальному транспорті їздить часто. Віднедавна з карткою Криворіжця. І в скоростному, і в тролейбусі. Ну, везде можна їздити безплатно. Це дуже добре. Власників карток Криворіжця у цьому тролейбусі чимало. Окрім пенсіонерів, школярів, студентів та пільговиків, з початку року безкоштовним проїздом користуються освітяни, медики, соцпрацівники. Людям в будь-якому випадку необхідно зараз допомагати, тому що ціни дуже високі. Людям як-то ж виживати треба. Тому що навіть дуже багато працюючих перейшло на комунальний транспорт, тому що ні зарплата, ні пенсія не дозволяє. Проще, так. Ні гроші витаскувати, ні кошелек, а карточку приложив, от і білет отримав, і все. Наприкінці минулого року у місті заговорили про унікальну програму безплатного проїзду для всіх криворіжців. Ініціатором такого рішення став Костянтин Павлов. Ця ідея була озвучена ним як передвиборча обіцянка. Тепер вона втілена у життя. Для України це безпрецедентний проєкт. Політологи вже оцінили таку криворізьку ініціативу. Лично я за любое усилення соціальних стандартів, тому що комунальний транспорт – це транспорт общественный. Как правило, в него идут люди, у которых нету своего транспорта и, соответственно, там своего водителя, возможности бесполезно для бюджета вызывать такси. То есть, соответственно, вот люди с таким достатком невысоким. Если у людей достаток невысокий, то, соответственно, дать им возможность сэкономить на проезде – это существенно. Плюс городской власти, что это делают не под выборы, а как раз наоборот, вот после выборов. На цьому тижні на всіх комунальних транспортних підприємствах завершилося технічне переоснащення рухомого складу. Відтепер кожна машина обладнана приладами для зчитування карт. Напередодні старту програми електронна система пройшла тестування. Обладнання працює, програмне забезпечення працює, недоліки, які виявляємо максимально швидко, усуваємо. Тому можу з відвертістю сказати, що ми готові. Гарантія мера щодо безоплатного проїзду, вона виконана, дотримана, і мешканці її відчують 1 травня. Коли пасажир заходить в тролейбус к нам, зразу виходить, що він робить? Обілічить проїзд. При наличі карти Криворіжця підходить до цього валідатору, прилажує, і тут же виходить зразу чек. Этот билетик, который получается, человек уже заплатил за проезд. На підприємстві «Міський тролейбус» повна готовність рухомого складу. Щодня на міські маршрути виходить майже 1,5 машин. Ми забезпечили порядка 120 тролейбусів, які виходять, і 27 автобусів, які кожного дня виходять на лінію, забезпечили валідаторами. Більшість пасажирів проінформована, нормально реагують на цю новину, і люди знають, що з 1 травня ми будемо робити вже в нових умовах. Серед тих, хто з нетерпінням чекає 1 травня – інгульчани. Свого часу до цього віддаленого від центру міста житломасиву запустили автобус номер 302. Проїзд коштував 4 гривні. Тепер із карткою Криворіжця пасажири їздитимуть безплатно. Пасажири комунального автобуса діляться. Економія відчутна. Мене влаштовує, да. Чоловіка мого влаштовує. Нашу сім'ю, да. Велике дякуємо. Іменно наш возраст такий. Я дуже довольна своїм мером. На роботу кожен день добираюсь тільки 302. Оцінюю з 10 на 10 балів. Дай Бог здоров'я тим, хто придумав цю карточку. Дуже удобно і вигодно. Подбали і про технічну готовність наземних та підземних трамваїв. Добовий випуск швидкісного трамваю десь 37 вагонів, в залежності від години пік. Міської лінії 47 трамваїв. Кожен транспортний засіб, де є технічна можливість, обладнаний стаціонарним валідатором. Де немає такої технічної змоги, у нас залишається кондуктор з мобільним валідатором. Важлива деталь. Професія кондуктора залишилась, кажуть на транспортних підприємствах. Більше того, вони активно допомагають пасажирам в користуванні карткою. Іногородні та незареєстровані в місті мешканці зможуть розрахуватися за допомогою переносного термінала. Дуже швидко. Я тільки підношу валідатор, люди самі прилажують, і воно мігом виходять талончики.
Мені подобається. Вже від учора кожен власник картки Криворіжця їздить в комунальному транспорті безплатно. Ще не прикидав ефект від економії, але він буде. Кожного дня будемо економити мінімум 5 гривень. Я вважаю, що Криворіжця повинна бути Криворіжцем, і в мене повинна бути ця картка. Тому що картка транспортна, вона ж може кінчитися. А картка Криворіжця – це буде постійно. Картка взагалі добре, прекрасно. Підводила, показувала, куди треба картку прилажувати, і відсюди йде талон. Більше стало карток. І людям подобається це. Учасником програми мера міста безкоштовний проїзд у комунальному транспорті для всіх городян може стати кожен криворіжець. Оформлення карток триває у понад 70 спеціалізованих пунктах і онлайн. Процедура безкоштовна. Для того, щоб оформити картку, людям потрібно прийти до нас з паспортом, кодом. І якщо це пільговик, з пільговим посвідченням. Заяву подати онлайн можна на порталі Криворіжця. Там сама людина себе фіксує, заносить свої дані і оформлює. На сьогодні картка виготовляється максимально пришвидшено. Онлайн можливість оформити картку дуже важлива в рамках пандемії. Мешканці міста мають можливість замовити онлайн картку і виключно прийти її отримати, коли їм зателефонують і назначать час, коли вам потрібно за нею прийти. Пільговикам прийти на картки радять до кінця літа. Мешканці міста, які мають право на пільговий проїзд і ще не отримали карту Криворіжця, зможуть користуватися надалі своїм правом на пільговий проїзд, але до 1 вересня. На останній сесії міськради депутати підтримали рішення про придбання ще 100 тисяч карток Криворіжця. У мерії відзначають, місто взяло на себе повну компенсацію вартості пасажирських перевезень та фінансову підтримку комунальних транспортних підприємств. Іван Проводов, Вікторія Добровольська, Костянтин Сологуб. Постфактум.